Запоріжжя, гідне і свободне, виходь на марш. Марш гідності і свободи, долучитися до якого пропонували, закликали, запрошували у цьому Facebook-зверненні. О 18:30 стартував з площі Маяковського. І наразі у цю хвилину його учасники перебувають біля обласної державної адміністрації на Майдані Героїв, де відбувається, де розпочалося віче. Запоріжжя. Вільне, сильне, гідне і плідне. Вітаємо. Спасибі, що ти є. Будь. Будь собою, отою неодмінною частиною цілої, вільної, сильної, спроможної і непереможної України. Яку мали б сьогодні відзначати у цей день, у цій темі дня? Власне, і будемо це робити. Але святкувати і відзначати, почивати на лаврах ще рано. Бо саме сьогодні, саме зараз її треба знову виборювати і знову відстоювати. Як виборювати і відстоювати, як стверджувати вільну, сильну і гідну Україну. Про це говоримо сьогодні. Як це робити сьогодні на тлі зради, капітуляції, розпродажу України з одного боку і спокуси легкого, швидкого миру з іншого? Де брати сили, де брати слова? Ось такі складні питання я підготувала гостям. І на ваші крихкі і тендітні плечі хочу їх покласти. Спасибі, що ви тут. Отже, в нашій студії сьогодні мені надзвичайно приємно представити свою колегу, тележурналістку Софію Богуцьку. Вітаю, сонечко. Вітаю. Вітаю з Михайлом, бо в тебе бабунечка Михайлина. А тебе сьогодні ще представляю не просто як колегу і журналістку, людину, яка працює в «Царині слова», а як онуку воїна УПА, одного з учасників визвольних змагань за Україну. А визвольні змагання за Україну тривають. Відеопозивний був «Вихор». Так. Вітаю, Соня. І дуже надзвичайно приємно в цій студії мені вітати Олену Яркіну. Олена Васильівна, правозахисниця, людина, яка через своє серце, насамперед, але і через всі ці роки, через всі ці судові справи пропускає, захищає і запорізьких майданівців, які постраждали на Майдані. І досі, ми говоримо, 5 років справи тривають. І постраждалих бійців загиблих Кіровоградського спецназу, їхні справи. Найзворушливіші, найскладніші справи тих, хто, от учасники визвольного руху, ми говоримо про тих, хто боровся за Україну в 20 столітті, ми говоримо знову-таки про тих, хто бореться за Україну в 21 столітті. Ви їх теж відстоюєте словом. Словом правди, словом закону. Це дуже непросто робити в наш час. Спасибі, що ви тут. Дякую за запрошення. І я хочу для вас, у вас запитати, власне, про цей день все-таки на початку. Бо дозволю собі сказати, що для мене Україна почалася 21 листопада 2004-го. Може, запізно, тут не будемо ставити оцінок. Саме так це трапилось, бо до того я була такою дитиною, напіврозпаду Радянського Союзу, напіврадянською людиною. А ось саме ті події, які відбулися в 4-му, от та фальсифікація, та зухвала брехня, оце знеособлення людей, які голосували, і Україна, яка раптом постала такою борчинею за свободу і гідність в 2004-му, ну, мене народила для себе, а себе для мене. Що для вас 21 листопада? Якого року, Соня? Я, по-перше, хочу почати з того, що хочу взагалі подякувати нашим воїнам за те, що вони нас захистили. І те, що ми маємо змогу взагалі сидіти зараз з вами в цій затишній студії і розмовляти на цю тему. Я насправді думала, що вже доживши до свого віку, ну не надто великого, але що вже мої діти, мене одна дівчинка, маленька донечка моя, що вже для них не буде питання,
що таке Україна, що вона вже буде, і не треба буде за неї боротися, і не буде різни, і не виборювати треба... ідентичність. Ми так, говоримо ідентичність, хто ми, бути собою це ким. Да. Так, так, угу. Не треба буде виборювати цю ідентичність і доказувати, що так, ми українці, ми маємо право на існування, незалежно від нікого, ні від наших сусідів, а йти своїм шляхом розвиватися, як ми це бачимо і як ми це відчуваємо. Але я бачу, що боротьба реально триває, Оля, ти правда сказала. І самоідентифікація наша триває. І коли я роздумую над тим, що зараз відбувається, то це, знаєте, це не боротьба за те, що їсти, за холодильник, та? Це вже, мабуть, у минулому. Це боротьба реально за те, ким ми є. Uh-huh. За те, що от ми українці, ми хочемо йти от туди, і нехай нам ніхто не буде в цьому заважати. Якщо ми підемо туди, якщо це буде нашою помилкою, так, але ми будемо за неї будемо, да? Так, ми uh-huh. будемо за неї відповідати. Але ми бачимо зовсім протилежне, от чомусь нас хочуть. Я казав Донцов, кудою йти. Він постійно хоче розказати, кудою йти. Так. Uh-huh. Ми якось от прислуху, а може туди, а може сюди, і оце ми. Пані Олена, що для вас 21 листопада? О, для мене 21 листопада я була свідком фальсифікації на виборах у 2004 році, оскільки я на той час вже в комісії, територіальній комісії на окрузі Богуслаєва. Який увійшов в Запорізьку історію як округ Богуслаєва. Звичайно, дуже важкий той був момент, і ми підбивали підсумки голосування, я на власні очі бачила ту фальсифікацію, ту несправедливість, порушення виборчого права, порушення прав громадян, як це відбувалося, і була свідком цих подій. Звичайно, я була дуже обурена, оскільки я представляла тоді, була членом комісії від кандидата на посаду президента, від Віктора Ющенка. У нас було дуже замало, ми були тільки два представника від Віктора Ющенка, а взагалом комісія складалася з 40 осіб. То це був ще другий тур, так званий. Потім да. другий і третій тур. На другому турі я вже була секретарем цієї територіальної комісії. І, звичайно, пропустила через себе Майдан. Ми часто бували і з моїми дітьми ми були на Майдані. Ми шукали там, вони шукали своїх друзів, знаходили. Ми бачили ту помаранчеву ялинку, ми бачили ті наколоті апельсини на власні очі. Ой, хотіла взяти, до речі, наколоті апельсини. І, звичайно, дуже тішило те, що це була от така згуртованість народу, і я пам'ятаю себе, коли я дійсно помаранчеву стрічку начепила на свою чорну сумку і з гордістю йшла по місту Запоріжжю. Оце було відчуття, коли ти встаєш з колін, коли ти усвідомлюєш, що ти дійсно незалежний і вільний громадянин своєї країни. І ти став на заваді фальсифікації, ти став на стороні закону і верховенства права. І це була колосальна енергія. Це колосальна енергія була. І скільки разів я повертаюся в Київ на Майдан, я згадую той Майдан, я згадую тих діячів культури, які там співали. У мене досі зберігаються диски пісні Майдану 2004 року. І ми робили такі подарунки потім представникам ОБСЄ, вони були дуже раді таким невеличким сувеніром з Майдану. Ті, які допомагали, звичайно, спостерігати за виборами, вони не мали впливу на виборчі комісії, але вони складали звіт. Це міжнародна спільнота, і це дуже допомогло Україні провести потім другий і третій тур виборів. І тоді була перемога. Звичайно. А далі продовжилася гібридна війна. Я стверджую, що продовжилася, тому що вона почалася не в 4-му і погодів не в 14-му. Продовжилася і, на вашу думку, знецінили? Що відбулося? Чому ми говоримо, була енергія? Що в інформаційному, давайте візьмемо простір слова. От ми говоримо, захисники дали нам можливість жити мирним життям. Захисники подарували нам ті цінності, які дуже важливі. Чому, навіть я не дорікання,
що не так, чому, от ми казали так у Ющенка, а що не так пішло, що замість того, щоб це все стало вже нашим здобутком, ми знову це виборюємо. Багато дуже, звичайно, зараз інформації. Да? Якщо раніше були такі війни, що інформації було мало, то зараз ми живемо в такий вік, коли дуже багато цієї інформації. І чому відбулося знецінення? Ну, по-перше, мені здається, що дуже часто, знаєш, як ідеалізували. Розчарування зачарованих. Так, розчарування зачарованих, що дуже часто ідеалізували те, що відбувається, хотіли бачити все в дуже хорошому світлі, можливо, закривали очі на щось, що могло бути негативним. І ти ще якось ставила питання, от чи, коли ми з тобою спілкувалися, от чи один в полі воїн взагалі? Я думаю, що один в полі воїн, але недовго. Тобто, от, мають бути спільники. От чому відбулося таке знецінення? Тому що спочатку запилилися оці серця багатьох людей. Так? В унісон, да, вони билися в унісон, синергія. А потім воно якось все почало розпадатися. Хтось один відколовся, ще один відколовся, там його, знаєте, розтягнули в різні боки. І тому от відбулося те, що ми маємо зараз. Тобто розпалися от такі, можливо, кола однодумців, да, відійшли там різними шляхами розійшлися. Або їх розвели. Або їх розвели, так. Тобто що... люди піддалися на певні там, не знаю, маніпуляції, на певні заклики і все. І перестало існувати, от, знаєте, це таке ядро. І тому відбувається от таке знецінення. І знесилення, так. І от ти сказала про мого діда, Юліан Гаврилович Кравець. Він, на жаль, помер в 11-му році, мав 89 років. Він бачив тільки майже оцю помаранчеву революцію, він не бачив Революції Гідності. Так, так, він до неї не дожив. Я навіть не знаю, чи це добре. Чи це, ну, я думаю, вже... йому він би побачив, я думаю, так, це в його грі. І я ще хочу... Він її побачив з нею. Так, і я ще хочу сказати от, про один в полі воїн і чому треба об'єднуватися. Коли дід перебував у таборах, не знаю, чи Омськ був, чи Томськ, чи це була Караганда. Він був і там, і там, і там. Так, їх етапували періодично, оскільки не можна було, щоб люди були на постійних місцях, бо заколот міг бути, і їх перемішували завжди. Ну, така була якби політика, зрозуміла. Ворога. І їх в одному місці от зле дуже годували. От реально давали якусь баланду, недобрий хліб, якщо його можна так назвати. І в'язні вирішили збунтуватися. Але не один хтось бунтував, а бунтували всі бандьори, як їх тоді називали. І що ви думаєте? Дід тоді розповідав, що перестали, ну, стали краще годувати. Да? Не надто вже ліпше, свого, але вони добилися свого. І я кажу про те, що от це таке об'єднання, і воно тільки дасть силу. Поодинці можна стояти, але недовго. Тому треба от оформлюватися в якісь такі гурти. Гурти, так. Це будуть інформаційні, якісь дієві, але це треба робити. Пані Олена, один в полі воїн. 15 років від Майдану 2004-го, вже 5 від 2014-го. Ви один в полі, отам, в судовому полі, воїн, зараз за воїнів? Один. Залишилася одна. 26 січня 2014 року один мій знайомий подзвонив і сказав: «Олена, щось треба робити, ти ж адвокат. Я зараз бачу криті машини міліції, які доставляють, мабуть, затриманих на Майдані, бо ця людина весь день провела на Майдані і дуже займає активну громадську позицію». І казав, щось треба робити, їм захищати. Кажу, ну, поки я не можу туди прийти і сказати, я адвокат, я маю з кимось укласти договір. І на наступний день ми домовилися зустрітися, і так сталося, що я подзвонила до кількох своїх колег, вони погодилися прийти, ми так право зібралися, захисників теж. Звичайно, адвокатів, і
чекали, що ж робити далі, як нам допомагати хлопцям. Оскільки вже працювала вторинна правова допомога, то доручення саме адвокатів на допомогу, правову допомогу затриманим хлопцям надавав центр вторинної допомоги. Угу. Але на наступний день до мене на мій телефон, я вже не знаю, як звідкіля він його знайшов, але знайшов брат одного із затриманих хлопців, подзвонив і сказав, що дуже потрібна йому адвокатська допомога. Ми з батьком цього хлопця уклали договір, і тоді я вже як адвокат на законних підставах змогла прийти до суду, де обралися запобіжний захід всім отриманим хлопцям. Що я побачила? Я побачила, до зали суду був доставлений затриманий. Ми там свою лінію захисту вибудовували, але коли він зняв шапку перед суддею, у нього був козацький чуб, суддя плеснула руками і каже: «Все, це політичний». От з цього починався Майдан 2000, захист майданівців 2014 року. Інший хлопець сидів, і у нього не було адвоката. Його адвокат не прийшов на засідання, не повідомляючи про причини. Він був весь побитий, він був синій, у нього були кайданки на руках, і його доставили з 5-ї міської лікарні. То тоді я підійшла до нього, дружина каже: «Ну ви можете, добре, ми тут на колінах склали угоду». І зайшла до зали суду. Хочу сказати і відмітити, судді тоді не проводили нічних арештувань затриманих, як це вимагало керівництво тодішньої МВД. І відмовилися вночі проводити такі засідання. На наступний день ці засідання тривали 3-4 дні, але по всіх судах, це був Шевченківський, Орджонікідзевський, Ленінський районний суд, проходили судові засідання, бо затриманих було 41 особа. І судді прийшли до висновку, що не треба сажати, як вимагала прокуратура, цих хлопців у СІЗО. Запобіжний захід обрала у вигляді обмеженого домашній арешт, але з перебуванням вдома тільки в нічний час. Тому тобто можна це було виходити і далі? Звичайно, це було перше таке натхнення. І ми розуміли, що адвокат і підзахисні, вони не одні. Тобто все ж таки вже діє. І це, мабуть, наслідки 2004 року, коли також судді займали, змушені були зайняти солідарну позицію. Вони мали робити все, як прописано у законодавстві. Тобто верховенство права почало вже відроджуватися. А не телефонне право. Звичайно, воно ще і залишилося, телефонне право. Але з моєї точки зору, от верховенство права все більш і більш набуває обертів. Ви сказали, суддя політичний, а ми згадували з Сонею, ти якраз вивчала документи архівні діда, і там було теж політичний, політично це слово політичний. За політику. За політику, так називалося, за політику, і там не тільки його, а й родичів, там, за політику. Як тоді, от, про що розповідав дід, і де він, де вони брали сили і слова вірити в незалежну Україну в Радянському Союзі, який був, ну, на всі віки, і це не було державності України. Це не обговорювалося. Ой, насправді він залишався політичним. Він же за політику так і так. Ну насправді він дуже мало говорив. От навіть коли настала незалежна Україна, але він вкрай був стриманий у своїх не те щоб висловлюваннях, а взагалі у своїх розповідях. Те, що мені відомо. Ну, мені здається, він в першу чергу розумів, що за ним стоїть його сім'я. Тобто мені здається, що коли ми щось робимо, ми мусимо ідентифікувати, заради кого ми це робимо. Звісно, абстрактно там можна сказати, що це країна і якісь високі почуття, але за мною там, не знаю, жінка, сестра, діти там, матір, тато. От
Так що я думаю, це було в першу чергу за них. І мені здається, от саме це і його тримало. У цій вірі, оте, так, що... Так, так. Це його тримало. Тобто ця персоналізація, заради кого він це робить. Тобто, ну, його не зламали табори? Не зламали. Не зламали. Ну, це, мабуть, в першу чергу залежить від настрою людини, да? Бо були люди, які реально ламалися, і коли... Ну, це, мабуть, я не беруся судити, от мені важко, але коли тобі кажуть, що вона тобі 25 років і сиди, ну, то не кожна людина витримає. Так, да. То не кожна людина витримає, коли на тебе такий вантаж падає. Звичайно, багато людей, ну, йшли не те, щоб на самогубство, але йшли на те, щоб їх вбили. Спеціально, тобто люди психічно не витримували. Але я знаю, що дід завжди підтримував своїх як-то в'язнів, які були разом з ним. Він казав, ну та чого ти, ну та в тебе ж сім'я є, каже, тобі є заради кого. Це все да, витерпіти. І було ж листування, хоч би як, але було листування, там в далекі Сибири доходили там листи. Це, звичайно, це все цензурувалося. Тобто, слова там треба було дуже добирати. Ну так, але це все було, принаймні, от якась можливість. І коли, я думаю, коли людина розуміє, що в неї є зв'язок от з кимось, заради кого їй треба триматися, це, звичайно, її надихає. От, і мені здається, що і зараз, чому ми ще стоїмо, хоч і хитаємося, ну, тому що ті, хто... Це робить от на такому наявному фронті, вони розуміють, заради кого вони це роблять. І заради кого вони відстоюють оцю от гідність, і заради кого вони тримають цю свободу. Якби не пафосно це звучало. А вистачає бійців, пані Олена, на вашу думку? От ті історії, з якими у вас... Я просто знаю і розумію, що зараз кожну історію, з якою ви працюєте, взяти... Це історія, ну, такого духу, такої гідності, і при цьому не зрозуміло, чому вже зовсім інший час, вже держава Україна, а треба продовжувати визвольну борню цю, тому що ми продовжуємо вести гібридну війну. От зараз я підтримую думку Софії і скажу, що дійсно 41 потерпіли. Згодом ці справи були закриті. Вони навіть не були доведені до суду, і прокуратура внесла клопотання до суду вже після перемоги Революції Гідності. Вони внесли клопотання закрити цю справу, оскільки відсутні в діяннях цих осіб склад злочину. Тобто вони вийшли на захист, коли була дійсно небезпека державного перевороту і насильницького зміну влади. Тобто в діях всіх, хто був затриманий на Майдані, складу злочину немає. Але здається, це знову-таки політична, да? От політична кон'юнктура і намагання політики впливати на право. Звичайно, бо там дуже цікаво, там, коли читаєш матеріали цієї справи, вони були повністю всі свідки, працівники бувшого Беркуту, патрульної служби, вони були спрямовані на зовсім інші обставини. На ті обставини, які відбувалися в день на Майдані. Хтось вибив скло, це напад на державну будівлю, спроба його його захопити, але потім з'ясувалося в судових засіданнях, що хтось когось штовхнув, і просто самі міліціонери натовп і видавили то скло. Але це відбувалося в день. Причому тут хлопці, яких затримали до 21-й годині. Дуже було багато побитих. І, ну, звичайно, не всі витримали. От є група людей, яка досі кожного засідання приходить до Орджонікідзевського суду. Ця справа триває з 15-го року. Тобто 5 років, в 15-му році була відкрита, передана ця справа на розгляд Орджонікідзевського районного суду. І ще справа не закінчена. Вона знову з вересня цього року почалася слухатися заново. І там є багато чільників цього, в тому числі і те, що
у суддів закінчилися повноваження, п'ятирічні повноваження. Але ми би встигли закінчити цю справу, якщо б не позиція прокуратури на той момент. Чотири поспіль судових засідання, це чотири місяці, прокурор не з'являвся. Інколи до того приходили прокурор, адвокат серби, бо справа зараз розглядається по відношенню до пана бувшого, так, бувшого очільника нашого МВС. Да. Це пана серби. А я представляю потерпілих. І з потерпілих лише невеличка купка людей. На жаль, вона стала ще менш, оскільки у мене, у моїх потерпілих, двоє хлопців після Майдану були в самообороні Майдану, потім пішли на фронт, і один Сашко, про якого я казала, з Чубом був, він воював у складі 93-ї бригади, це Донецький аеропорт і повністю Донецьке, Авдіївка, Пєски, ось сам цей район, найзапекліші бої. А інший, Антон, він пішов захищати з лавами 55-ї бригади. З 14-15 рік вони перебували в АТО. На жаль, Антон зараз помер. І хотіла би сказати, що, мабуть, однією з причин цієї смерті було те, що Антон був поранений на Майдані. І та граната, яка вибухнула в натовпі в день, хтось на неї наліпив пластик. І цей пластик він завдав додаткових поранень. І цей пластик не можна виявити навіть рентгеном, нічим. Він дуже такий крихкий, він дуже такий тонкий. І Антон, коли перебував на... знаходився в зоні АТО, у нього одна із таких пластинок вийшла, перерізала вену, і його там лікували. Можливо, якби, звичайно, ну, це є такі моменти негативні, думаю... але із 41-го зараз, ну, їх п'ятеро залишилися. Ті, які дійсно хочуть добитися. І ми говоримо, чи один в полі воїн. Так, от та невеличка група людей, вона тримає це судове засідання, бо воно продовжує, ця група людей продовжує боротьбу. І якось ми порахували, скільки ж судових засідань було. Ну, зупинилися на 55-му судовому засіданні. Скільки їх ще попереду, невідомо. Ну, тому зараз, на жаль, маємо завершувати. Я хочу все-таки сказати насамперед світла пам'ять. Звичайно. Тим, хто виборював, дав можливість нам тут бути і виборює. Я хочу сказати світло дякую. Тим, хто шукає слова, не зупиняється, знаєш, ви на волонтерських засадах це робите, і продовжує 55-те, чи скільки треба засідань, щоб перемогла правда, щоб перемогла гідність і свобода. Зараз ні, не крапку, боротьба триває. І ми ще дуже багато хотіли сказати, власне, як стверджувати, як казати так і чому сказати так. Тому я вас прошу залишатися такими, як є. Надихатися і надихати, і гуртуватися, те, про що ми говорили. Дуже дякую Ганні Кириченко, яка сьогодні перекладала нашу розмову мовою жестів. Дуже дякую всім, хто сьогодні вийшов на Майдан, хто сьогодні на Вічі, хто не вийшов, але плекає Україну в серці і розбудовує її зовні і всередині себе. Спасибі вам. Слава Україні! Героям слава!